дня. Сьогодні ми розглянемо при моделюванні використання модифікаторів та логічної операції, тобто Boolean. Отже, відкриємо наш тривимірний пакет 3D Max. Перевіримо Customize Unit Setup, щоб одиниці виміру були міліметри. У двох цих вікнах. Пробачте, сантиметри. Натиснемо ОК, розгорнемо вікно перспективи та створимо циліндр вільних розмірів. Після цього натиснемо F4, щоб побачити полігональну мережу. Видалимо зайві полігони за висотою, встановивши параметр HighSegments, одиниці. Далі перейдемо до другої вкладки командної панелі та надамо відповідних розмірів 1500 на 20 мм. Сантиметрів, пробачте. Натиснемо Z для того, щоб побачити цей елемент повністю. Отже, нам потрібно була створена кругла площадка, але тому що кількість сторін дорівнює 18, ви бачите, що це не є колом. Отже, збільшимо кількість сторін до 32. Далі ми скористаємось інструментом переміщення та за допомогою зажати клавіші Shift змістимо цей елемент догори. Змінимо цей параметр візуально радіуса на декілька елементів. Цю полянку встановимо на попередню, використовуючи команду Align вирівнювання. Обрали елемент, який потрібно вирівняти, натиснули кнопку команди, нажали на елемент, відносно котрого буде відбуватись вирівнювання. Приберіть пропорції з вісі X та Y та оставте пропорець на Z. Отже, нам потрібно, щоб на мінімальному значенні першого об'єкта була палитра встановлена Current Object і на максимальному значенні нижнього об'єкта. Таким чином, по вісі Z максимальне значення, тобто гора нижньої площадки, мінімальне значення, тобто нижня частина верхньої площадки. Таким чином ми встановили один об'єкт на інший, використовуючи команду Align Selection, вирівнювання виділених об'єктів. Натискаємо кнопку ОК. За потреби ми маємо змогу зробити ще одну ступеньку, ще трохи зменшити розмір, використовуючи команду Align з відповідними настройками, які ми зробили попередніми діями, натиснемо ОК. Можливо, відмасштабувати за потреби ці елементи. Отже, ми на цій полянці створимо колони, які будуть знаходитись на відповідних кріпленнях. Для створення кріплень зробимо бокс вільних розмірів, перейдемо до вкладинці редагування та надамо йому відповідно 120, 120 та 30 сантиметрів висоти. Якщо вам вважається, що висота цього боксу дуже невелика, можливо її збільшити за власним розсудом. Отже, створимо за висотою додатковий сегмент. А далі ми цей елемент перетворимо в editable поле. Перейдемо до режиму редагування Edge. Подвійним клацанням оберемо замкнений контур цих Edge та, використовуючи інструмент масштабування Scale and Uniforms, ми з вами за цією площиною надамо трохи виплості цьому об'єкту. Далі нам потрібно обрати
буде верхні грані. Їх можливо обрати подвійним клацанням неможливо, але можливо зажати Ctrl та виділити ці 4 грані. Або ви маєте змогу перейти, якщо кількість граней була дуже завелика, у режим полігонів, виділити полігон та зажати клавішу Ctrl, перейти до режим EJ. Завдяки цьому усі ці ребра, що касались полігону, будуть видалені. Далі ми створимо за допомогою команди скруглення чамфер. Скруглення. Обравши розмір скруглення та кількість ребрів. Чим більша кількість, тим більш скруглений елемент буде створений. Наприклад, щось ось таке. Далі ми цей вийдемо з режиму редагування та встановимо за допомогою команди вирівнювання. За, наприклад, по-перше, за центрами, а по-друге, за вісю Z вирівнюємо, щоб цей об'єкт розташовувався на верхньому об'єкті. Також ми скористаємось інструментарієм переміщення за відповідною вісю для того, щоб розташувати його потрібним з нашої точки зору виглядом. А далі ми створимо колону, використовуючи циліндр у режимі автогрид, щоб створювати цей елемент на цієї подушці вільних розмірів, як ми робили зазвичай. Далі ми скористаємось вирівнюванням та вирівнюємо за вісями YX за центрами. Відцентруємо, ну або за pivot point, за опорною точкою, або за центрами на ваш розсуд. Отже, ми встановили цю колону ось таким чином. Перейдемо до режиму редагування колони. Та відкоригуйте радіус, щоб він не заходив на ось ці елементи ребер, які ми зробили. Також ми задамо відповідних розмірів висоти 2 чи 3 метри, тобто 300 сантиметрів, або можливо зробити трохи більший елемент. Далі ми зробимо на цієї колоні додаткову геометрію за висотою. Наприклад, нехай буде 10 додаткових замкнених елементів. Отже, на цієї колоні ми зробимо рельєф, використовуючи логічні операції. Про логічні операції ви маєте змогу побачити навчальне відео лекційне, але я швидко продемонструю, як цей інструментарій працює. Наприклад, у нас є декілька об'єктів. Для того, щоб скористатись логічними операціями, по-перше, нам треба обрати цільовий об'єкт, з яким ми будемо використовувати ці операції. Далі, у вкладці створення оберіть Compound Objects, складові об'єкти, та є два інструменти про Boolean та Boolean, які нам потрібні. Вони подібні один до іншого, тому ми скористаємось інструментом Boolean. Можливо використовувати декілька операцій. Операції об'єднання Union, додати оперант, натискаємо, було зроблено єдиний об'єкт. На другому варіанті, використовуючи про Boolean, ми використовуємо операцію Intersect, пересічення, додаємо сферу, і елемент, який був сумісний у цих двох об'єктах, у нас було створено. Та останній варіант – це від'ємність. Отже, обираємо Subtract, Add Operand,
додаємо сферу і бачимо, як з одного об'єкта ми вирізали інший. Таким чином ми скористаємось додатковим елементом. Наприклад, я за шифтом здублюю цю колону, приберу зайву геометрію, яка мені не потрібна, зменшу її розмір, її висоту 350, наприклад, зробимо. Десь ось таким чином розташуємо. Зменшимо радіус колони, перейдемо до виду згори, наприклад, натиснувши те на клавіатури Z, щоб відцентруватись, та зробимо наступні маніпуляції. Радіус приберемо та за допомогою інструментарію масштабування завісю зробимо ось такий, ось таку форму для цього об'єкта. Перейдемо до перспективи, натиснувши P на клавіатури F3, F4, щоб бачити solid об'єкт з поліганальної мережі. Далі ми будемо використовувати цей відмасштабований циліндр, щоб зробити пройми у цієї колони. Отже, перейдемо до гори, ще раз натиснувши топ. Нам потрібно зробити клони навколо цієї колони. Ми бачимо, що зараз у нас центр оберту – це опорна точка, pivot point. Отже, нам потрібно розкрити координаційний центр і обрати пік та обрати якості центру, центр колони. Ось таким чином. Далі нам потрібно використовувати цей новий координаційний центр, який буде назва об'єкту, циліндр 004. Нам потрібно обрати нижній варіант Use Transform Coordination Center. Ми побачимо ось таким чином, що центр оберту було встановлено в центр циліндра 004. Далі ми скористаємось командою Tools Array для того, щоб здублювати ці об'єкти. Натиснемо Preview, щоб бачити те, що будемо робити. Оберемо пункт оберту Rotate та за вісю Z надамо відповідного угла. Кількість об'єктів 10. Ви маєте змогу їх змінити за потреби. Отже, я обираю, наприклад, 36 градусів. Мене це цілком влаштовує. Таким чином натискаємо кнопку ОК. А далі поверніть, будь ласка, координаційні центри до попереднього стану. Перейдіть до перспективи. Та оберіть колону, скористаємось Compound Object Boolean, Subtract та за допомогою Add Operand оберіть ці зайві циліндри, за допомогою котрих ми зробимо пройми у цієї колони. Після цього натисніть праву кнопку. Правою кнопкою ще раз сконвертіть цей об'єкт колони в editable полі, наприклад. Далі надамо колоні якусь геометрію. Наприклад, використовуючи команду вільної деформації Freeform Deformative FD4x4 у режимі control point-ів. Наприклад, оберіть ці control point-и і десь їх змістіть та смасштабуйте трохи. Ось таким чином, наприклад, а нижні control point-и, наприклад, трохи ось таким чином. Ви маєте змогу додати вільної форми для вашої колони. Сконвертіть ще раз в editable полі цей елемент. Ось таким чином. Далі ми з вами здублюємо нижню подушку, обернемо її на 180 градусів. Не забувайте активувати
обертову прив'язку для того, щоб ціле число при оберті були зроблені, та аберіч інструмент вирівнювання за вісю Z та встановіть відповідним чином один елемент на другий елемент, таким чином створивши ось таку композицію. А далі ми маємо змогу згрупувати ці об'єкти колон. Перейдемо до гори, натиснувши Т на клавіатурі. Ще раз беремо пік в якості центра ось цей циліндр. Перемикнемося, да, Transform Coordination Center, та використовуючи команду Tools Array у режимі прев'ю, здублюємо за колом ці колони, натиснемо ОК. Повернемо координаційні центри до попереднього значення. Після цього перейдемо до перспектив, натиснувши P на клавіатурі. Далі нам потрібно буде зробити ще один елемент. Наприклад, ми скористаємось командою створення tube у режимі автогрид. Вільно зробити цей елемент ось таким чином. Відцентруємо цей елемент за X, Y по центрам або pivot-поінтам на ваш власний розсуд. Також ми приберемо зайву геометрію. Та надамо відповідних розмірів за висотою. Десь приблизно 40 кількість сегментів на ваш власний розсуд. Я додам 22. Мабуть, це ж теж буде 30 сегментів або 32 сегменти. Здублюємо цей елемент ще раз. Здублювавши цей елемент, перейдемо до режиму згори та змінимо розміри зовнішнього та іншого радіусу. Перейдемо до перспективи командою вирівнювання відносно цього елементу за вісю Z, мінімум до максимума, встановимо цей елемент на ці колони. А після цього відмасштабуємо висоту цих елементів. Задамо 32 елементи. Наприклад, це буде кирпична кладка якась. Якась кирпична кладка. Зробимо наступне. Перетворимо в editable полі цей елемент. Перейдемо до режиму Edge. Подвійним клацанням оберемо замкнений контур. Та за допомогою команди, наприклад, Simulator, оберемо подібні ось ці петлі, або за допомогою команди Ring, або за допомогою команди Simulator скористовуємося. Після цього команду Extrude та зробимо пройми. Ось таким чином.
Далі. Здублюємо ще раз цей елемент. Використання команди вирівнювання. За вісю Z встановимо його на попередній та скористуємось командою Oberto. Кнемо на цей раз прив'язку обертання. Десь оберемо за серединою. Ось таким чином. Далі. Здублюємо ще раз цей елемент. Та зробимо. Встановимо його до гори, провернемо ще раз за серединою. А ось таким чином. Ми зробили ось таку геометрію. Будь ласка, збережіть ваш документ. Перша частина тривимірного моделювання було завершено. А інша частина праці з цим документом нам буде потрібно встановити відповідних текстур до цих об'єктів. Наприклад, ми з вами скористаємось Google Chrome та оберемо текстури граниту, наприклад. Беремо зображення, беремо в інструментах розмір великий та оберіть відповідне на ваш власний розсуд текстури граниту. Ну, наприклад, ось така текстура або така текстура. Ну, мені, наприклад, подобається ось така гранітна текстура, я її зберегу. Картинку, зображення та додам до відповідних зображень гранітних текстур. Також я маю змогу декілька варіантів жовте або в відтінках сірого обрати, але потрібно обирати якісне зображення. Відкриємо. Гранітне зображення, де ми брали. Так. Пробачте, тут. Потрібно перейменувати, бо формат був інший. А таким чином ми маємо змогу далі надати відповідних текстур до елементів, з якими ви маєте працювати. Якщо потрібно більш детально ознайомитись з методикою текстурування та візуалізації, будь ласка, дивіться наші плейлісти з лекціями за наданими темами. А ми рекомендуємо використовувати ArtRender, натиснувшись на лійку. Оберіть в якості системи візуалізації ArtRender. Це дуже простий engine для візуалізації, який має налаштування середньої вкладки від мінімальної якості до максимальної якості. Це здебільшого все, що потрібно знати про якість, та оберіть розміри, за якими ви будете робити візуалізацію. За умовчення під час візуалізації ви побачите, що усі матеріали, майже усі матеріали є дзеркальними. Тобто відбивають дзеркальний
відбитки, а реалістичність у арт-рендері відбувається саме таким чином. Якщо потрібно зробити цей елемент підлогу не таку дзеркальну, ви маєте змогу відкрити M Material Editor, тобто редактор матеріалів, обрати пипетку. Обрати матеріал, який було застосовано до цього об'єкту. Або, використовуючи фізичний матеріал, витягнувши його к виділеному об'єкту, а навпаки його правою кнопкою Assign Material to Selection. Що потрібно, базовий колір ви маєте змінити на той колір, який вам потрібен. Та запустити візуалізацію ще раз, щоб побачити, що колір було змінено. А також самий простий варіант, який у нас є, для того, щоб відреагувати дзеркальність цієї поверхні, у налаштуваннях змініть параметр roughness. 0 – повна дзеркальна поверхня, 1 – повністю матове перекриття. Ну, можливо, 0,5 чи інший параметр встановити, щоб дзеркальність цієї поверхні було вимкнено. Бачите, дзеркальність цієї поверхні стала вимкнена. Також ми маємо змогу додати любу текстуру для цього об'єкта. Наприклад, ми з вами використовуємо ось таке зображення, яке має назву ґрунт. Наприклад, ми його додамо до редактора матеріалів та встановлюємо в базовий колір. І ви побачите, що до об'єкту було примінено ось такий елемент. На візуалізації ви побачите, що яким чином було воно примінено, не є коректно. Отже, що нам потрібно було зробити? Нам було потрібно ще додати меппінг до цього елемента. Ви знаєте, як використовувати UVWMap, в даному випадку у режимі циліндра, та додати кеп до циліндра. Ось таким чином ми влаштували ось цей елемент. Якщо вам потрібно зменшити масштаб, користуючись U-Tile, Y-Tile чи інший варіант розташування, масштабування об'єктів. Ну, відкриємо та отримуємо візуалізацію ще раз, щоб побачити, яким чином це було розташовано. Але ви бачите, що немає геометрії тут. Це площина плоска. Отже, щоб ваш матеріал був фотореалістичний, вам потрібно, щоб була шорсткість поверхні, пройми на цих об'єктах. Є такі властивості, які має назву bump. Ось ми бачимо, як виглядає матеріал. А ми маємо змогу к цьому матеріалу додати елемент ось цього зображення в якості карти шорсткості, наприклад, встановивши його до бампу. Таким чином ви побачите, що будуть на об'єкті пройми у вигляді ось цієї текстури. Для того, щоб змінити інтенсивність цих пройм, ви маєте змогу відрегулювати параметр бампу. У самому матеріалі. Максимальне значення, наприклад, 10. І ви побачите, що колір остався попередній, але шорсткість пройми у вигляді ось цієї фотографії.
ну, можливо, 10 цей параметр завеликий, ми змінюємо його навпіл. Отже, ми маємо змогу ще раз візуалізацію зробити з цим кольором і цими проймами. Можливо, якщо вам потрібно, щоб ця модель була кольорова, встановіть цю текстуру у декілька елементів і в bump, і в базовий колір, для того, щоб колір було зроблено відповідний, і для того, щоб пройми теж були зроблені. Отже, дякую вам за увагу. Додавайте ваші праці відповідно до Google Classes, якщо ви навчаєтесь в технікуму, або до Microsoft Teams, якщо ви навчаєтесь в університеті. Підключайтесь до наших безкоштовних курсів, будь ласка, дивитесь наші лекційні плейлісти. Нехай вам щастить, на все добре, до побачення.